Пам'ятаєте прихід Надії Савченко в Верховну Раду, коли вона намагалась зімітувати гранату? От ви знаєте, ми отримали таку гранату, яку нам сюди передав Путін. Не просто гранату. На сьогоднішній день ця торпеда, яка робить все для того, щоб, по-перше, легалізувати тих, хто вбиває, убивав і вбиває українців на Східному фронті. Вона говорить про те, що з ними треба говорити. Як можна говорити з тими, хто відрізав голови нашим хлопцям? Як можна говорити, про що можна говорити з тими, хто продовжує вбивати український народ? Проект постанови про внесення змін до постанови Верховної Ради України про звернення Верховної Ради України до міжнародних організацій та міжпарламентських асамблей щодо звільнення української льотчиці та народного депутата України восьмого скликання Надії Савченко. Номер 5572 за пропозицією комітету в цілому. Голосуємо.